Вітаю всіх, друзі! З вами компанія Агроукраїна Дніпро, запчастини до тракторів UMZ МТЗ. Сьогодні хочу вам зробити відео по двох замовленнях наших клієнтів по UMZ. Клієнти повністю перебирають коробку. Замовили в нас комплекти шестерень, комплекти підшипників. І ви вже знаєте, я 100 разів робив ці відео про підшипники. Ви знаєте, що якщо підшипники, то це треба брати Словакію, NTE або Kinex. Шестерні наші ковані, котрі ми перевіряли на твердість. У нас є відео на каналі, ми їх зрівнювали з білоруськими і твердість зуба по них 64 одиниці, у Білорусі 56. Комусь цікаво, можете знайти це відео, подивитися. Тобто шестерні в нас дійсно гарні, не сирі, можна ставити. Всі перевіряємо по валах, надягаємо, тобто все нормально заходить. Ну а сьогодні хотів не про шестерні вам розповісти підшипники, а ось цей стакан КПП передній, так, і ніколи про нього відео не робив, нічого не показував, а взагалі ця запчастина дуже складна в виробництві. І зараз я розповім чому. В принципі, ніхто про нього нічого не каже, не звертають увагу, але його доволі складно робити, тому що тут дуже багато проточок, багато канавок, ось навіть тут можете подивитися, так. І ось цей сам отвір також, він буває не завжди получається рівний. От зараз я вам показую абсолютно рівний, ви бачите. Тобто якість найкраща у цього стакана з двох сторін, а буває, коли трошки воно не рівно тут. Ну, ось. Але, як кажуть, на швидкість воно не впливає ніяк, а просто зовнішній вигляд. Ну, а по самим проточкам тут 4 переходи, ось я так рукою проводжу, 4 переходи, і коли його оброблюють, це, в принципі, людині, мені здається, доволі складно проходити, щоб воно було все в розмірах. Ось ця канавка також. Ну, отвори це вже таке, нічого складного немає. Так що, в принципі, ми завозимо якісні заводські стакани. Один такий стакан коштує 1960 гривень. Ось, не знаю, можливо, хто ще виготовляє, ну, 100% виготовляють, я бачив їх різні виконання. Ми зупинилися на ось цьому, тому що зовнішній вигляд в нього супер, все в розмірах. Так що, будь ласка, зверніть увагу, коли будете такий стакан замовляти десь, що треба подивитися. Так, ну і ось цей вал проміжний, також, коли замовляєте, продивляєтеся, ось ця канавка. Бачите, як вона тут гарно зроблена, а різні виробники по-різному роблять, і я бачив канавки, ну, дуже погано, які зроблені. Це також звертаєте увагу. Чим гірше зроблено, тим дешевше сама запчастина, так? В нас, як бачите, що стакан, що вал, це ми беремо найкраще, ми не хочемо гратися так з виробниками, там подешевше щось шукати. Це заводське, це 100% входи, вже, мабуть, 1000 таких відправили, що стаканів, що валів, все нормально працює. Далі, сальнички, ми завезли всі сальнички синього кольору, у нас були тільки чорного, зараз є вже всі синього. Це райдер Угорщина виробництва, якийсь матеріал покраще, ніж гума. Ось, і, в принципі, по навіть зовнішньому вигляду видно, що він кращий. А по ціні всього-навсього там два рази, по-моєму, дорожче. Ось цей сальник, це в нас йде 28х47, коштує 30 гривень штучка. Якщо брати по чорному, він буде коштувати 15 гривень. Але чорні в нас також, це виробництво Біла Церква, ну, відгуки добрі про них. Але зараз ось ми додали їх на сайт. І, в принципі, практично всі замовляють ось такі сині, тому я вам раджу купляти сині. Ну, далі, по замовленню. Всі шестерні в нас на коробку, як я вже казав, всі ковані, калені. По них у вас проблем не буде, це не самі дешеві шестерні, тому що можна не дешевше, але вони якісні і 100% будуть нормально ходити у вас. Так, ну і давайте перейдемо до наступного замовлення. Ось, в принципі, теж саме. Ця заявка на 24 тисячі. Тут підшипники не тільки на коробку, а ще якісь лежать. Комплект шестерень, комплект кілець на коробку стопорних. І ще окремо ось кілечки лежать. Як бачите, сальничок також взяли синій. Ну і я знаю, що по такій мілочовці люди, наші клієнти, дуже часто беруть щось покраще, наприклад, прокладочки, різні резинки, хочуть, щоб воно було вже 100% якісне, не беруть саме дешеве. Тому майте на увазі, в нас з'явилися вони,
Всі синього кольору. Єдина сальник 38x52 – це вал ВОМ UMZ вщеплення. Ось там немає такого синього, але ми завезли інший варіант. Краще – це він чорного кольору, але виробництво Рубена Чехія. Це вже взагалі топ. Сальники вони роблять і також вони є. Шестерні все те ж саме. Ось така в нас постійне щеплення чорне йде. Так що, друзі, будь ласка, хто ремонтує свою коробку, перебирає всі шестерні підшипники, у нас все є, все найкращої якості, це доведено відгуками наших клієнтів. Дякую вам за увагу, за перегляд, будь ласка, підпишіться на наш YouTube-канал, всім гарного дня, пока!